Привіт усім! Вітаю вас на нашій вигонці тюльпанів. В цьому відео розповім про бахромчистий або оторочений тюльпан Белсонг. Росте в висоту. Досить високий. 52, ну буде 52-53, до 55 сантиметрів. Стебло у нього не дуже міцне, такої середньої міцності. Листочки прямі, рівні, прилягають до стебла. Бутон, висота бутона приблизно 6 сантиметрів. Бутон забарвлений в рожево-кораловий колір, денце світлого, кого біло-кремового кольору. Кожна пелюстка оточена голчастою бахромою, не дуже пишною. Має приємний аромат цей сорт. Цього року у нас це пробний варіант. Хотіли попробувати, чи вийде він на 8 березня, який він буде. Це дуже дорогий тюльпан, тому на вигонку на 8 березня він себе не виправдовує.